dude. No way. Треба чекати. Дивіться, так йдем чи я? Ну куди ти, блядь, лізеш? Раритет. Да, собака? Раритет? Да, раритет. Що ти хвостом крутиш? Ти добра собака. Все, їздить зараз. Раритет. Да. Да, давно тебе ми вже не бачили. Давненько. Давненько ми тебе не бачили. Давненько. Давненько, да, Діксон? Давненько ми не ходили в гості. Нарешті. Нарешті можемо обнюхатись. Да. Да. Красотки. Красотки. Не кричи. Ти заздрісник. Бо тебе на цеп посадили. Да. Ти заздрісник. Здрасте. Здрасте. Що ти нам позже показуєш? Надо дома піти. Що ти мені позже показуєш? Кіт. Кіт пузо показує. Пузо показує. Це такий кіт, який дає чесати пузо. Вона чесна в цьому смислі. Вона не приманює, щоб лапами він гамселити. До. Я чесна кішка. Сказала чесати пузо. Стріч, аби чесати пузо. Да? Да. Пішли, чесна кішка, додому. Пішли. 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 Го, го, го. Го, го, го. Пішли, дитинка. Пішли. Да. Да. Ми тут летимо. Летимо, коти. Дамо. Все. Ну, показуй дорогу додому. Чого ти? Чого ти стовбичиш? Загубилися вже. Давайте, Сен. Покажи, як ти ходиш в квітах. Це ж красиво, коли. Котик ходить в квітах. Чи як ти считаєш? Я думаю, красиво. Я думаю, красиво. Пішли поїмо щось вдома. Пішли. Пішли поїмо. Так, да, я тобі м'явочки там дам. Дам м'явочки, Касі. Пішли.